країна, назва якої за її межами відома переважно туроператорам. Батьківщина вимерлих птахів Додо. Колишня Бананова, хоча в цьому випадку скоріше Цукрова Республіка, яка вже понад 40 років є першою серед країн Африки за рівнем економічної свободи, а з 2010 року безпосередньо конкурує за цим показником зі Сполученими Штатами. Сьогодні ми поговоримо про Республіку Маврикій та її шлях від стану безлюдних островів до густонаселеної багатокультурної країни, найбільш успішної економіки серед африканських країн, що подає приклад усім сусідам по регіону, лідируючи за рівнем ВВП на душу населення і поступаючись тут лише Сейшелам. Ціна держави та останній капіталіст запускають спільний системний освітній проєкт. На базі школи останнього капіталіста ми зі своїми друзями з останнього капіталіста запускаємо новий курс «Українська економіка». Нацбанк підвищив ставку. Мінфіну бракує грошей для бюджету. В бюджеті величезний дефіцит. Аграрії почали посівну, але не можуть продати врожай. Ціни на газ для населення недоторкані. Часто ми чуємо такі новини. Та що насправді вони означають? Що таке той ВВП врешті-решт? І чому він зростає? Як на Україну впливали світові та не лише світові кризи? Чому такі важливі інституції та іноземні інвестиції? Це лише та невелика частина курсу, яку ми можемо помістити в рекламний ролик. Адже курс «Українська економіка» – це 10 модулів та 15 лекцій, які комплексно складуть у вас уявлення про роботу української економіки. Старт курсу 25 березня. Встигніть зареєструватися. Посилання в описі. Республіка Маврикій є острівною країною, що розташовується в Індійському океані східніше Мадагаскару. До її складу входять декілька островів загальною площею біля 2000 квадратних кілометрів, основним і найбільшим із яких є одноіменний острів Маврикій. Для того, щоб краще уявити собі просторове розташування островів республіки, можемо помістити головний острів Маврикій на місце, наприклад, Хмельницького. Тоді острів Родрігес, що є найбільш віддаленим у східному напрямку, розміститься приблизно між Харковом та Полтавою, а найпівнічніші острови Авілага прийдуться на околиці столиці Естонії Талліна. Своїми територіальними водами республіка межує із територією Сейшельських островів та заморськими володіннями Франції. З останньою, до речі, Маврикій має невирішену на цей день територіальну суперечку стосовно невеликого острова Тромбе, що не має постійного населення, але важливий з погляду розподілу територіальних вод. Крім цього, Республіка Маврикій вважає своєю територією архіпелаг Чогос, що підкріплено рішенням Міжнародного суду. ООН у 2020 році погодилася із цим рішенням і на своїх оновлених офіційних картах стала відображати Чагос таким, що належить Маврикію. Однак Британія досі офіційно не погодилася із цим рішенням та вважає архіпелаг своєю заморською територією. Цей диспут певною мірою стосується навіть України, адже у відповідь на заклики британських дипломатів щодо підтримки нашої країни у війні з Росією, африканські дипломати пригадували Британії цю її власну територіальну претензію. Загалом за площею суходолу Маврикій займає 169 місце, бувши однією із найменших країн у світі, водночас знаходячись на 25-й позиції у рейтингу країн за площею територіальних вод. Чисельність населення Республіки Маврикій станом на кінець 2022 року складає майже 1,3 мільйона, що ставить його на 18-те місце у світі за густотою населення, вище, ніж, наприклад, Південна Корея чи Японія. Хоча немає доказів присутності людських поселень на Маврикії до початку 17 століття, фінікійці, ймовірно, відвідували острів близько 2000 років тому, а малайці та арабські мореплавці – в середні віки. І на картах приблизно 1500 року він позначений арабською назвою Діна-Аробі. Португальці активно досліджували цей регіон Індійського океану у кінці 15-го, на початку 16-го століть, намагаючись розширити свої зони впливу, зокрема прагнучи більш контролю над ринком рянощів. У 1507 році португальський мореплавець Діогу Фернандіш Перейра випадково натрапив на архіпелаг Маскаренських островів, головними з яких є теперішній Реюніон,
Маврикій та Родрігес. Тоді він називав відомий нам зараз острів Маврикій на честь свого корабля «Січна», що перекладається як «Лебідь». Традиційні тогочасні морські маршрути португальців пролягали західніше, ближче до узбережжя Африки. Тому португальці не переймалися створенням постійних поселень на знайдених островах. У 1598 році під час другої голландської експедиції до Індонезії 5 кораблів під командуванням адмірала Уон Ворвіка з'явилися на горизонті Маврикію. 20 вересня вони увійшли у захищену бухту, яку назвали Порт де Ворвік, тепер відомий як Гранд Порт. Вони висадились і вирішили назвати острів Принц Моріц Ван Насауленд на честь Моріца Насау, стайтхолдера або глави держави Голландії. Згодом назва скоротилась до відомої нам назви Маврикій. З того часу бухта Порт де Ворвік стала зупинкою для голландських кораблів після довгих місяців у морі. У 1606 році дві експедиції вперше припливли до бухти на північному заході острова, що пізніше стане столицею – Порт-Луї. Експедиція, складена із 11 кораблів із 1357 чоловік під командуванням адмірала Корнеля, зайшла в бухту, яку назвали Рат-де-Тортю, буквально гавань черепах, через велику кількість суходільних черепах, яких вони там знайшли. З того часу голландські моряки переважно обирали Рат-де-Тортю як гавань для зупинки. У 1615 році після кораблетрощі двох голландських кораблів, що поверталися з Індії до Маврикію, голландські моряки почали вважати маршрут біля острова проклятим і намагалися його обходити. Тим часом британці та данці посилили свою активність в Індійському океані. Ті, хто висаджувався на острів, вільно вирізали та забирали з собою дорогоцінне серцевиння чорного дерева, якого тоді було вдосталь на всьому острові. У відповідь на це голландці в 1638 році все ж вирішили заснувати перше постійне поселення, що і зробив Корнеліус Саймонс Гойєр, ставши таким чином першим губернатором острова. Він керував невеликою кількістю голландських засуджених та рабів з Індонезії та Мадагаскару, які намагалися експортувати амбру, чорне дерево та інші ресурси. Через 20 років колонія зазнала краху, так само, як і друге поселення, засноване в 1664 році. Поступове вичерпування природних ресурсів, видобуток яких був основною метою поселенців, разом зі складнощами в управлінні та важкими умовами віддаленого острова, змусили голландців припинити спроби колонізації в 1710 році. Колоністи за 100 років від своєї першої появи на острові лишили по собі слід у вигляді повністю знищеної популяції ендемічних нелітаючих птахів додо, зграй пацюків та понівечених лісів чорного дерева. Разом з тим голландці привезли на острів рослину, що відіграватиме надзвичайно важливу роль в його майбутньому – цукрову рослину. Французькі спроби колонізації цієї території виявилися більш успішними. Близько 1638 року вони вже заволоділи островами Родрігес та Реюніон. А у 1715 році експедиція французької Ост-Індійської компанії оголосила також і Маврикій французьким. У 1722 році компанія заснувала поселення на острові, назвавши його Іль-де-Франс, що без зайвих натяків означало «французький острів». Перший французький губернатор Маскаренських островів Бертран Франсуа Майе де ла Бурдоне, який обіймав цю посаду із 1735 по 1747 рік, рішуче взявся за розвиток Маврикію. Він закладає сучасну столицю республіки – Порт-Луї, створює перший цукровий завод із французьким обладнанням задля розвитку цукрової промисловості. За його губернаторства поширюється також вирощування інших сільськогосподарських культур, зокрема перцю, кориці, гвоздики та маніоку, корінь якого стане основною їжею для рабів. Для забезпечення островів робочою силою губернатор активізує работоргівлю, монополія на яку на Маскаренських островах належала французькій Ост-Індійській компанії. Якщо у 1735 році на Маврикії було зареєстровано 648 рабів, то через 5 років управління губернатора Ла Бурдоне до 1740 року їх кількість зростає майже вчетверо.
Не дивлячись на всю користь для розвитку островів, діяльність першого губернатора не отримала відповідного схвалення у Франції. Фінансисти, які керували справами французької Ост-Індійської компанії, стали сприймати з недовірою витрати «Ла Бурдоне». Вони вважали їх необґрунтованими та дорікали тим, що губернатор недостатньо дбає про їхні дивіденди та занадто жертвує теперішнім на користь майбутнього. «Ла Бурдоне» також обвинувачували в тому, що він вкладається значно більше у власні справи, ніж в інтереси компанії. Коли один із директорів компанії одного разу запитає у нього, як, маючи такий успіх у розвитку свого бізнесу, він так погано управляв справами компанії, губернатор із погордою відповість. Тому що я робив свій бізнес за своїм розумінням, а справи компанії відповідно до ваших інструкцій. Хоча наступники губернатора Ла Бурдоне не були такими успішними під французьким володаруванням у період між 1764 та 1810 роками, Порт-Луї став престижним та заможним. Населення острова зросло, а плантатори розбагатіли. Сільське господарство процвітало внаслідок експансії дешевої робочої сили рабів. Між 1767 та 1797 роками населення зросло до 59 тисяч жителів, із яких більше 49 тисяч були рабами. На цей період також припадають перші нечисленні документальні згадки про рабів походження з Китаю. Хоча еліта острова мала виразно французький характер, його соціальна структура стала більш складною зі зростанням населення. Порт-Луї, відкритий для вільної торгівлі після занепаду французької Ост-Індійської компанії у 1767 році, зазнав значного зростання судноплавства, особливо з Європи та Північної Америки. Для прикладу, із 1786 по 1810 роки до порту Маврикію заходило близько 600 суден зі Сполучених Штатів, які встановили консульство в Порт-Луї у 1794 році. Новини про французьку революцію дійшли до Маврикію у 1790 році, що спонукало поселенців, незадоволених королівським управлінням, створити більш представницькі форми уряду – колоніальну асамблею та муніципальні ради. Коли через 3 роки прибула ескадра для того, щоб впровадити рішення нового французького уряду про скасування рабства, поселенці повернули ескадру назад. У 1803 році Наполеон, бажаючи повернути контроль над островом, відправив туди нового губернатора, що призвело до розпуску асамблеї та рад. Під час наполеонівських війн Іль-де-Франс став базою, з якою французькі корсари організували успішні рейди на британські комерційні кораблі аж до 1810 року, коли численна британська експедиція була відправлена для захоплення острова. Попередня атака була зірвана у серпні 1810 року, однак основна атака була розпочата в грудні того ж року з Родрігеса, який уже був захоплений британцями. Британці висадилися у великих кількостях на півночі острова і швидко здолали французів, які капітулювали. За Паризьким договором 1814 року Іль-де-Франс, який повернув свою колишню назву Маврикій, був остаточно переданий Великій Британії разом із залежними територіями, включаючи Родрігес і Сейшельські острови. В акті капітуляції англійці гарантували, що будуть поважати мову, звичаї, закони та традиції жителів. Англійська стала офіційною мовою, але французька та креольська залишалися популярними. Невелика кількість британських іммігрантів прибула в колонію. Британська адміністрація, яка почалася з Роберта Фаркуара як губернатора, супроводжувалася швидкими соціальними та економічними змінами. Однією з найважливіших подій було офіційне скасування рабства. Власники плантацій французького походження, франко-маврикійці, чинили цьому значний спротив. Однак, після багатьох публічних звернень і хитрощів, влада нарешті проголосила скасування рабства в 1835 році. Власники плантацій отримали кілька концесій від уряду, включаючи виплату більш ніж 2 мільйонів фунтів стерлінгів, понад 400 мільйонів на сьогодні. Офіційне скасування рабства мало важливий вплив на соціально-економічну та демографічну сфери. На зміну традиційному рабовласництву прийшла нова система так званого контрактного залучення найманих працівників, зокрема в Індії, що по суті була формою оплачуваного рабства і широко практикувалася в Британській імперії.
Плантатори почали активно використовувати таку можливість і привезли велику кількість найманих робітників для роботи на полях, в основному з Індії. Індійські іммігранти, частина з яких була індуїстами, а частина мусульманами, почали швидко змінювати структуру суспільства. Під час колоніального володарювання британців з'явився невеликий прошарок британських адміністративних і судових посадовців, які намагалися керувати енергійною та впливовою франко-маврикійською елітою. Попри те, що багато членів цієї еліти отримували свій статус і багатство від власності плантацій, деякі з них також були і вищими поліцейськими посадовцями, і суддями. Нижче франко-маврикійців на соціальних сходах були креоли, нащадки африканських рабів, деякі з мішаним походженням, які тенденційно вживали французьку мову і загалом підтримували франко-маврикійців. У 19 столітті індійці були найнижчим соціальним класом, доки їхні економічні можливості не розширилися. У 1831 році британці ввели конституцію, яка передбачала раду уряду, члени якої були призначені губернатором. Намагаючись здобути підтримку франко-маврикійців, які хотіли ширшого представництва в уряді, губернатор Джон Поуп Хеннесі у конституції 1886 року розширив раду, додавши 10 обраних членів із 9 виборчих округів. Виборче право обмежувалося заможними власниками нерухомості та землі, які складали лише 2% дорослого населення. За час активної дії політики оплачуваного рабства між 1834 та 1910 роками з Індії іммігрувало понад 1,6 мільйона людей. Найбільша частка мігрантів, понад 450 тисяч індійців, опинилися саме на Маврикії. Більшість робітників прибули з Бенгалу і Мадрасу за контрактами на роботу принаймні на 10 років, за низьку зарплату в суворих умовах. Після закінчення контрактів робітники на папері мали можливість повернутися додому. Але власники плантацій часто вдавалися до скасування цієї опції. Багато власників плантацій карали робітників побиттям, переслідували та ув'язнювали втікачів і несправедливо утримували зарплату. У 1878 році було прийнято законодавство, яке регламентує систему оплати, а в 1917 році формально припинено систему оплачуваного рабства. З 1922 року закон дозволив робітникам вибирати місця своєї роботи. Під британським володарюванням Маврикій вже не був вільним портом. Для компенсації втрати в обсягах торгівлі уряд стимулював виробництво цукру. У 1825 році Британія вирівняла мито на цукор зі всіх своїх колоній, надаючи сильний імпульс маврикійцям виробляти більше цукру. Виробництво стрибнуло з 11 тисяч тонн у 1825 році до 21 тисячі тонн у 1826 році. До 1854 році виробництво перевищило 100 тисяч тонн. У середині 19 століття Маврикій досяг вершини своєї важливості на світовому ринку цукру. Це була основна колонія Британської імперії з виробництва цукру, яка виробляла 9,4% світових обсягів цукрової тростини між 1855 і 1859 роками. Цей період в історії Маврикія ознаменувався створенням монокультурного господарства та майже повним знищенням вирощування усіх інших культур. Починаючи з 1860-х років, економіка острова, сконцентрована на вирощуванні цукрової тростини, почала занепадати під впливом різноманітних тисків. Зі зростанням виробництва цукрового буряку та цукрової тростини в інших країнах, світові ціни на цукор знизились. Відкриття Суецького каналу в 1869 році змістило торгові маршрути далі від Маврикію. Щобільше, окрім регулярних посух та циклонів, смертельна епідемія малярії забрала життя понад 40 тисяч осіб між 1867 та 1869 роками. Франко-маврикійські власники плантацій у відповідь на це скорочували витрати, централізуючи виробництво цукру на меншій кількості фабрик. Крім того, для збільшення прибутковості своєї діяльності з 1870-х до приблизно 1920-х власники продавали менш родючі частини своїх земельних володінь. Процес був відомий як «велике розділення», і він дозволив багатьом індійцям, які могли зібрати достатньо капіталу, стати власниками невеликих земель. Це означало, що вперше цукор вироблявся на невеликих ділянках за участі вільної праці.
У 1876 році індійська рупія стала офіційною валютою острова. До 1921 року індійці мали у володінні вже близько 35% оброблювальних земель острова. Протягом 19 століття до Маврикію також продовжилася міграція жителів Китаю. І у 1931 році ця група складала близько 2% населення. У 19 столітті з'явилися обрані муніципальні ради. Спочатку у Порт-Луї, а потім у 4 інших великих містах. Британці встановили районні ради наприкінці 19 століття. Креольський середній клас до 1907 року, очолюваний доктором Юдженом Лореном, створив політичну партію «Ліберальна дія», яка мала на меті відкрити політичні та економічні можливості для креолів. Хоч вони й перемогли у виборах 1911 року в Порт-Луї проти олігархічних опонентів, ліберальна дія розпалася невдовзі після цього. Індо-маврикійці, до складу яких входили як індуїсти, так і мусульмани, активно діяли на початку 20-го століття. Частково завдяки роботі індійського юриста по імені Манілал Маганлал Доктор, відправлений у Маврикій у 1907 році за ініціативою Мохандаса Ганді, відомого як Махатма Ганді, Манілал був невтомним пропагандистом прав індійців. Він прагнув додати почуття самоповаги у спільноту, навчаючи маврикійських індійців їхньої автентичної культури та захищав їх в судах від недобросовісних роботодавців. Манілал також заснував газету «Індустані», що висловлювала питання індійської спільноти. У 1926 році перші індомаврикійці були обрані в урядову раду. Ця невеличка перемога, проте, не призвела до покращення умов у спільноті. Незадоволеність із боку індійських робітників і невеликих власників плантацій викликала широкомасштабні заворушення на Маврикії у 1937 та 1946 роках, а також страйк у 1938 році. Після Другої світової війни темпи конституційних реформ швидко зросли, оскільки Британія почала відпускати свій контроль над колоніями. У Маврикії цю трансформацію проводив Дональд Маккензі Кеннеді, губернатор із 1942 по 1949 рік, консультативний комітет, який вперше включав представників усіх спільнот Маврикію, подав пропозиції для нової конституції. Окрім створення законодавчої ради, яка була більш представницькою, нова конституція у 1947 році розширила виборче право на всіх дорослих, здатних писати свої імена будь-якою мовою острова. На виборах 1948 року 11 із 19 кандидатів, які здобули місця в законодавчій раді, були індійцями. Однак губернатор Маккензі Кеннеді забезпечив домінування британських та франко-маврикійських інтересів, номінуючи 12 консерваторів до ради. Деякі місця призначалися, інші обиралися. Ця тактика повторювалася і після виборів 1953 року сером Гіларі Бладом, новим губернатором. Після переговорів між основними партіями у 1961 році британці вирішили, що лідер переможної партії на виборах 1963 року стане прем'єр-міністром. Крім того, законодавча рада стане законодавчою асамблеєю, а виконавчий комітет стане радою міністрів. Новий уряд буде відповідальним за все, крім оборони острова, внутрішньої безпеки та зовнішніх справ. На конституційній конференції, яка відбулася у Лондоні у 1965 році за участі представників всіх політичних партій, було вирішено, що острів повинен стати незалежним від Великої Британії, як тільки загальні збори визначаться на користь такої ідеї. Окремі партії були проти цього рішення, втім коаліцію все ж було сформовано. І переможна коаліція отримала 39 із 62 місць в асамблеї. 22 серпня 1967 року прем'єр-міністр Сіву Сагур Рамгулам вніс пропозицію, щоб асамблея звернулася із запитом щодо незалежності відповідно до раніше узгоджених домовленостей із Великою Британією. Нова нація стала незалежним членом співдружності 12 березня 1968 року. Перші роки незалежності позначились економічним зростанням, але воно великою мірою завдячувало щедрим розмірам зовнішньої підтримки та рекордним врожаєм цукру в комплексі з високими цінами на нього на світових ринках. Наприкінці 1970-х ситуація погіршилася. Зросли ціни на нафту, закінчився бум цукру, а дефіцит платіжного балансу стабільно зростав, оскільки імпорт перевищував експорт.
До 1979 року дефіцит складатиме приблизно 111 мільйонів доларів, близько 10% ВВП. Загалом до своєї незалежності Маврикій підійшов із достатньо великим багажем проблем. Коротко зафіксуємо їх. По-перше, це національна та культурна неоднорідність і расова нерівність, пов'язані із колоніальним та рабовласницьким минулим острова. За останнім переписом населення, перед прийняттям незалежності, населення Маврикії поділялось на 4 основні етнічні групи, серед яких індуси – це 51-52%, мусульмани – 16-17%, сіномаврикійці або маврикійці китайського походження – 3% і парасолькова категорія загального населення, яке включає як велику креол-меншість, так і невелику кількість нащадків французьких іммігрантів, які є переважно християнами. Загалом це 29%. По-друге, монокультурна економіка з владою, зосередженою у невеликої елітної групи. Незадовго до здобуття незалежності у 1968 році виробництво цукру займало 94% усіх оброблювальних земель або 93% площі країни. У цукровому секторі домінували 19 великих плантацій, що відображає високу нерівномірність структури землеволодіння. По-третє, значний рівень безробіття у комбінації з постійно зростаючим населенням. Так, щорічний приріст населення на рівні 3% упродовж 60-70-х років лише посилював конкуренцію за робочі місця, зростання соціальної нерівності та напругу у суспільстві. Крім перелічених проблем, Маврикій мав також слабке підґрунтя для зростання, яке проявлялося у низькому рівні розвитку населення, що по більшості показників, окрім очікуваної тривалості життя, не перевищував, а по багатьом відставав від інших африканських країн того часу. У перші десятиліття після отримання незалежності зусилля держави встановили фундамент для сталого розвитку Маврикію. За цим стояло кілька факторів. Перш за все, для мінімізації міжетнічних конфліктів була визначена стратегія національного будівництва для епохи після незалежності. Стратегія передбачала формування партнерства між основними етнічними групами, створення передумов для економічного перерозподілу, формування кращого балансу влади, раніше сконцентрованої в руках міноритарної групи франко маврикійців та створення надійних інститутів, відповідальних за реалізацію цих кроків. У перші роки після незалежності відбулися чутливі дискусії щодо того, як уникнути дискримінаційних політик та етнічних конфліктів. На основі цього були здійснені наступні конкретні кроки. Була прийнята конституційна вимога інтеграції меншин, що, зокрема, означає виборчу систему, яка заохочує всі основні партії висувати кандидатів як від етнічної меншості, так і від більшості громад. Була прийнята система виборчого процесу, що забезпечує представництво етнічних груп під назвою «Система кращих невдах». У перше десятиліття після здобуття незалежності це запевнило неіндійські громади, що про них не забудуть. По суті, незалежна виборча комісія призначає до 8 кандидатів, які програли до кожної нової національної асамблеї для забезпечення справедливого представлення етнічних груп. Ця система діє досі. Була прийнята інклюзивна партійна система, яка не має етнічної основи. До незалежності більшість партій мали чітку етнічну основу. Креоли, мусульмани та індуси кожен домінував у своїй власній партії або партіях. Однак розбіжності всередині більшості індусів, кастові, регіональні та особисті, підірвали їхню здатність консолідувати владу під однією індуїстською партією. Перший національний лідер Маврикію, сер Сівусагур Рангулам, подав приклад і набирав кандидатів з усіх громад до своєї лейбористської партії. Інші партії наслідували його. Необхідність формувати коаліції для отримання більшості в парламенті сприяла подальшому розмиванню етнічного поділу в уряді. Був запроваджений консультативний підхід до формування політик, щоб забезпечити участь ключових зацікавлених сторін у розробці та впровадженні болючих заходів. Уряд консультується з основними зацікавленими сторонами за кілька місяців до формування бюджету. Національна економічна та соціальна рада, створена в 2022 році, об'єднує представників роботодавців, профспілок, молодіжних організацій, жіночих груп, літніх людей, неурядових організацій, університетів та експертів у різних сферах. Цей інструмент ефективно діє у зміцненні громадської підтримки та довіри до уряду.
Загалом урядом Маврикію була виконана достатньо ґрунтовна робота з формування інклюзивної та демократичної вертикалі влади, про що свідчить 20-те місце країни у світі за індексом демократії від видання The Economist. Це ставить її в один ряд з провідними країнами Європи у когорті повноцінні демократії. Для порівняння, Україна в цьому рейтингу займає лише 91-ше місце і знаходиться у групі країни з перехідним гібридним режимом. Паралельно із розв'язанням етнічних питань, уряд Маврикію вирішив розпочати програму диверсифікації економіки на початку 1960-х років із первинним акцентом на податкових пільгах, довгострокових позиках за вигідними ставками та захисних митах і квотах на імпорт. Але через невеликий розмір внутрішнього ринку увага швидко перемкнулася на розвиток діяльності, спрямованої на зовнішній ринок. Основним важелем впливу на цей розвиток стало створення зон експортного перероблення – однієї з форм зон вільної торгівлі, для чого у 1970 році було підготовлено необхідну законодавчу базу. Впровадження зон експортного перероблення стало вдалим рішенням, що привернуло увагу інвесторів з усього світу. Інвестиції від Гонконгу становили близько 2/3 всіх інвестицій до середини 1980-х років. На другому місці слідувала Франція із 10%. Також у перший час великий обсяг інвестицій був отриманий з місцевого капіталу, що достатньо незвично. Втім, цукрові капітали Маврикію зіграли тут свою роль. Новостворені підприємства в основному були пов'язані з текстилем. Решта підприємств, приблизно 10-та частина, виробляли різноманітні товари, такі як взуття, оптичні вироби, годинники, прикраси, а пізніше й електроніку. Основними ринками збуту були країни Європи, головним чином Франція, Німеччина та Об'єднане Королівство, а також Сполучені Штати. Створене урядом законодавче підґрунтя для розвитку зон експортного перероблення призвело до появи значної кількості експортоорієнтованих підприємств, які відповідають за 60% від загального обсягу експорту, понад 30% від загальної зайнятості та понад 85% від загальних іноземних прямих інвестицій. Це значною мірою розв'язало проблему необхідності створення робочих місць і дозволило диверсифікувати економіку, що сотні років до того була зосереджена лише на виробництві цукру. На початку 1980-х років уряду вдалося досягти стійкого зростання економіки, зниження інфляції, високого рівня зайнятості та збільшення внутрішніх заощаджень. Зони експортного перероблення почали відігравати все більшу роль, випереджаючи виробництво цукру як основний експортний сектор і наймаючи більше робітників, ніж цукрова промисловість та уряд, які раніше були двома найбільшими роботодавцями. У 1986 році Маврикій уперше за 12 років отримав позитивний торговий баланс. Туризм також переживав підйом із супутнім розширенням кількості готелів та авіаперельотів. Внутрішні та іноземні інвестиції конкурували тут між собою за розширення готельної та туристичної індустрії. Туристичний потік за останні 40 років зріс більш ніж в 10 разів і швидко відновлюється після років пандемії коронавірусу. Крім промисловості та туризму, на Маврикії також були створені сектори фінансових послуг та інформаційних технологій. Так, наприклад, кількість робітників IT-сектору зросла за останні 20 років в 4 рази. IT-працівники станом на 2022 рік складали 5,7% від усього працюючого населення, і цей відсоток має стійкий тренд до зростання. Завдяки вчасним і правильним управлінським рішенням, на відміну від більшості країн Африки, Маврикій показує стійкий і значний прогрес в економіці. Із 1977 по 2008 рік реальний ВВП зростав у середньому на 4,6% щороку, порівняно із 2,9% у середньому в Африці. За рейтингом сприйняття корупції, Маврикій не демонструє якихось унікальних досягнень в позитивному чи негативному сенсі. Країна займає 55-те місце у світі з рахунком 51 бал зі 100 можливих, відстаючи від лідерів свого регіону – Сейшелів, Ботсвани та Кабо-Верде. Втім, від них усіх відстаємо і ми, займаючи у цьому ж рейтингу аж 104-те місце, за ще одним пов'язаним із рівнем корупції показником, а саме за індексом верховенства права, Маврикій займає 46-те місце у світі, входячи до трійки лідерів у своєму регіоні. Нагадаємо, що Україна в цьому рейтингу лише 89-та.
За найбільш актуальними на сьогодні даними Світового банку, Маврикій є одним із безумовних лідерів свого регіону за ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності, який складає 27 тисяч доларів і дещо поступається лише Сейшельським островам. У світовому контексті Маврикій за цим показником займає 68 місце, в той час як Україна лише 113-та із показником у 12,7 тисячі доларів. Економіка Маврикію успішно диверсифікувалася із моноекономіки, фокусуючись на п'яти основних галузях – цукор, туризм, виробництво, фінанси та IT. І розглядає перспективи на подальший стійкий розвиток. Також ведеться стратегічна робота із утримання конкурентноспроможності. Звіт про глобальну конкурентну спроможність за 2007-2008 роки визначає кілька факторів, які гальмують подальшу конкурентну спроможність Маврикію, включаючи відносно неефективну бюрократію уряду, обмежену гнучкість праці та недостатньо освічений персонал. Останнє пов'язано з тим, що при отриманні незалежності Маврикій успадкував систему безоплатної освіти та охорони здоров'я. Уряд, зайнятий стратегією побудови нації, щоб уникнути соціальної та політичної напруги, інвестував у ці соціальні послуги та продовжує надавати їх безкоштовно. Не дивлячись на те, що витрати уряду на освіту складають щорічно понад 12% ВВП, писемне населення складає менше, ніж 91%, що ставить Маврикій на 135-те місце у світі за цим показником. Не дивлячись на географічну віддаленість Маврикія від України, а це 7,5 тисяч кілометрів по прямій до узбережжя тимчасово окупованого Криму, наші країни розташувались достатньо близько у рейтингу свободи преси. Маврикій на 63-му, а ми на 79-му місці, маючи достатньо схожі проблеми у вигляді державного впливу на ЗМІ та переслідування журналістів. Дуже схожі місця Україна та Маврикій займають і в індексі людського розвитку, що публікується підрозділом ООН із розвитку. Маврикій на тому ж 63-му місці, а ми на 77-му. А де наші країни розмістилися ще ближче, так це в індексі людського капіталу, який Міжнародний банк формує як інтегральну оцінку, передусім можливості для людей в тій чи іншій країні прожити тривале і здорове життя та здобути гідну освіту. Цей показник, по суті, є близьким до індексу людського розвитку, який ми щойно згадували. Проте кожна організація вибирає свої джерела даних та має свою методологію, а також частоту публікації звітів. Тому тут, за останніми даними 2020 року, ми займаємо 52-ге місце, дещо випереджаючи Маврикій, що посідає 57-ме місце. І як ми згадували на початку відео, Маврикій є найбільш економічно вільною країною Африки, згідно із відповідним індексом, який складає аналітичний центр The Heritage Foundation та фінансове видання Wall Street Journal. Країна посідає 19-те місце у світі. Наступними йдуть Німеччина, Кіпр, Канада. США 25-ті. Маврикій перебуває у компанії держав зі статусом «майже економічно вільні країни». А у своєму регіоні Маврикій впевнено тримає пальму першості. Країна має чудові показники у захисті прав власності, ефективності судової системи. Влада Маврикію запровадила ліберальні ставки податків. Найвища ставка податку на доходи фізичних та юридичних осіб становить 15%. Середні за три останні роки державні видатки становлять 31,5% ВВП країни. Нагадаємо, що в Україні до повномасштабного вторгнення перерозподіл ВВП державою складав 45% ВВП, що було однією із причин нижчих темпів економічного зростання, ніж могло б бути. Маврикій має низьке, як для країн Африки, безробіття – 8,6%, а інфляція складає всього 4% на рік. Середньозважена ставка ввізного мита становить 1,1%. Ефективне та прозоре інвестиційне законодавство сприяє притоку іноземних інвестицій. Відкритий інвестиційний режим підкріплений недискримінаційною правовою системою. Приватні банки домінують у фінансовому секторі. Саме економічна свобода і є запорукою процвітання Маврикію. Ми ж нагадаємо, що станом на 2021 рік, поки нашу країну обраховували в індексі, були на 130-му місці у світі. Єдиною на той момент економічно невільною країною Європи і, відповідно, за рівнем ВВП на душу населення знаходилося так само у другій сотні переліку країн світу.
Зовнішня політика Маврикію після здобуття незалежності була спрямована на налагодження тісних економічних зв'язків із сусідами та регіональними організаціями. Членство у Південно-Африканському митному союзі, Південно-Африканському співтоваристві розвитку та регіональному блоці Індійського океану стимулювало торгівлю, вільний рух капіталів та робочої сили, що дало поштовх до економічного зростання. Одночасно Маврикій розвивав партнерські відносини з ключовими західними гравцями – Євросоюзом, Сполученими Штатами Америки та Китаєм. ЄС традиційно залишався головним торговельним партнером, формуючи понад 33% експорту Маврикію, що передусім представлений цукром та текстилем. Торговельні угоди з Китаєм та США розширювалися, охоплюючи все ширший спектр товарів та послуг. Маврикій дотримувався принципу неприєднання до військово-політичних блоків наддержав, уникаючи союзів як із Заходом, так і з Радянським Союзом. Це дозволило зберегти незалежність зовнішньої політики та уникнути залучення до геополітичного протистояння. Після закінчення Холодної війни Маврикій посилив співпрацю з західними інституціями в питаннях безпеки та боротьби з тероризмом. Він приєднався до глобальної коаліції проти ІДІЛ та надає активну підтримку миротворчим операціям ООН в Африці. Пріоритетом зовнішньої політики Маврикію залишається економічний розвиток та залучення іноземних інвестицій. Тому країна прагне підтримувати дружні стосунки як з традиційними західними державами, так і з новими партнерами, зокрема країнами БРІКС. Втім, у березні 2022 року Маврикій приєднався до резолюції Генеральної асамблеї ООН, що засуджує російське вторгнення в Україну. Це означає фактичний вибір на користь підтримки української сторони конфлікту та засудження дій Росії як країни-агресора. Разом з цим Маврикій утримався під час голосування за виключення Росії з Ради ООН з прав людини. Після отримання незалежності Маврикій спромігся на значний економічний та соціальний прогрес. Країна успішно диверсифікувала свою економіку, зосередившись на різних галузях. Нетипові стратегії та ефективні політики дозволили Маврикію зробити значний крок вперед в економічному розвитку. Маючи дуже вагомий історичний спадок работоргівлі та невільницької праці, Маврикій є єдиною країною у світі, якій вдалося створити комісію встановлення правди щодо традиційного та контрактного рабства. Ще однією з найбільших сучасних проблем Маврикію є падіння до історичного мінімуму площі первинних лісів, що зберігають найбільше біорізноманіття та найкраще захищають ґрунти від ерозії. Століття безвідповідальної експлуатації природних ресурсів, яке розпочали ще перші колоністи, тепер створює значні проблеми людям, які називають цей острів своєю домівкою. Насаджені ліси дозволяють лише частково розв'язувати цю проблему. Тому підходи до подальшого землекористування і збереження наявних ресурсів на Маврикії мають формуватися з великою обережністю. Сучасність постійно ставить перед країною нові виклики у вигляді, наприклад, кліматичних змін, пандемії, яка суттєво вдарила по туризму як одному з головних джерел доходу, або появи нових конкурентів на світовій арені з дешевою робочою силою. Однак гнучкість до змін, продемонстрована країною у минулі півстоліття, дає можливість дивитися в майбутнє з оптимізмом. Завдяки далекоглядній стратегії формування уряду, обраній у перші роки незалежності, Маврикій зараз пропонує стабільне політичне середовище, як одна із найбільш демократичних країн світу. Для розуміння масштабу виконаної роботи слід пам'ятати, що менше століття тому це була колонія із значним соціально-культурним поділом суспільства на класи за етнічною приналежністю, а реальна влада на той час належала олігархічним елітам. Розвиток робочих інституцій та верховенства права, зокрема право власності, що було добре знайомо британським колоністам, дав Маврикію шанс створити родюче середовище для економічного та соціального розвитку. І цей шанс був використаний. Рівень економічної свободи в країні є стабільно високим, навіть у контексті провідних економік світу, не говорячи вже про сусідні країни Африки. Політичний курс на створення експортоорієнтованих підприємств із пільговим митним режимом на початку 70-х років дав економіці необхідний поштовх для розвитку і залучення іноземних інвесторів. Це логічно вилилось у створення конкурентного середовища і стало підґрунтям для виникнення якісно нових сфер економіки, таких як, наприклад, туризм, фінансові послуги та IT. Завдяки цим факторам Маврикій зміг з маленької колонії, економіка якої трималась на цукровій тростині, перетворитися на одну з найуспішніших країн Африки. Республіка Маврикій може служити прикладом для багатьох інших країн свого регіону, які прагнуть до сталого та інклюзивного розвитку.
Ми зробили низку відео про африканський континент, зокрема. Як соціалізм руйнував Африку, як Мугабе зробив із Зімбабве країну мільярдерів, і як Ботсвана уникнула прокляття Зімбабве та стала успішною африканською державою. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, про які ще країни Африки ви б хотіли побачити відео на нашому каналі. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви ще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.